вічний спокій. Подай, Господи, спочилому, рабу Твоєму, воїну і захиснику Іллі, і сотворимо вічною пам'ять вічна пам'ять вічна пам'ять. Не боявся ні життя, ні смерті. Він жив легко, він навчив мене жити легко. Проклятий ворог прийшов на нашу землю і хоче знищити все українське, Україну як державу. Надзвичайно талановита людина, мав дуже багато креативних ідей. Він хотів змінити все в цьому світі. Хотів розбудовувати неньку Україну. Але війна забирає найкраще. Так склалося, що особисто з Ілією ми познайомились з початком уже в цієї повномасштабної ось війни. Він був командиром моєї роти, коли я тільки починав бути добровольцем. І, ну, це втрата, це велика втрата, тому що таких людей мало. Як завжди, він розраховував на максимум своїх зусиль, на максимальну віддачу від себе, що, на превеликий жаль, війна без втрат не буває. Виходять найкраще, що небесного війська, яке допомагає нам захищати Україну, поповнилося достойним воїном, який буде нам допомагати тут на землі.